Ціни на сезонні ягоди цьогоріч в Україні стрімко зросли. Полички місцевих ринків та магазинів вже кілька тижнів заповнені полуницею і черешнями. Для того, аби проаналізувати ціни, ми з командою відправились на центральний ринок Кропивницького. На ньому вже 20 років працює продавчиня Наталія. В асортименті має місцеву черешню. За неї хоче 200 гривень за кілограм. А от полуницю продає з різних регіонів України. Жінка констатує, ціни високі через несприятливу погоду. Везуть і Миколаїв, і Одеса, і Вінниця по-різному. Я дивлюся по своєму саду, абрикос немає, персиків немає, що там ще? Все облетіло в зв'язку з погодою, дождьовою погодою, все облетіло, а потім холод і все, і нічого немає. Якщо минулого року я свою черешеньку продавала по 20-40 гривень, то зараз вона 200, от скільки разів, виходить? В 10 разів ціни. Зекономити можна на місцевих фруктах. Наприклад, наші черешні можна придбати від 90 гривень до 400 за кіло. А от закордонні, бордові й соковиті черешні можуть вартувати понад 600 гривень. Ціни на них з часом спадатимуть. Персики 170, є 200, лопина 750. Містяни продовжують купувати ягоди попри високі ціни. Альтернативи небагато, кажуть покупці. Ну, дуже дорого, звісно. Ну, а що робити? Такий стан зараз. Будемо на позитиві, не будемо нити, будемо жити. На ринку вже є й дині та кавуни. Втім, не херсонські, а завезені з Іспанії та Греції. Кавуни по 26 гривень за кілограм, а дині по 100. Незабаром вже завезуть й малину. Погода обіцяє гарний врожай. Яка буде ціна цьогоріч, поки що невідомо. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.